Думок, інтелектуально-гумористичне шоу, в якому відомі люди доводять свій статус лідера думок. Поїхали! Можливо, для когось інтрига, хто у нас сьогодні. А можливо, для когось і ні. Але я точно знаю, що це лідер думок. Андрій Бідняков, ваші оплески! Я так розумію, вас дуже просили, да, так реагувати? Ні, Андрій, це все щиро і відкрито. Це для тебе було. Тому що тебе дійсно люблять люди. Це ж правда? Дякую. Ми що зробили? Ми подивилися в тебе 1 мільйон 700 тисяч підписників. Так. Плюс-мінус, напевно. Плюс-мінус так. Не знаємо. Як довго ти їх збирав, Андрій? Ну, довго, довго. Десь років... Я не знаю, скільки, ще Сережка, коли почалася, напевно, тоді вони почали якось бігти. Це 10 років, напевно, може більше? Більше, напевно. Десь ну, так, це, так. Це довгенько. Ти старався для цього. Я дуже старався. Ти багато для цього. Я неймовірно старався. Як ти гарно вів Орел і Решка. Дякую. Це було неперевершено. Просто. Дякую. Андрій, у нас сьогодні в залі 125 людей. Так. І кожен відповідає за 13 600 підписників. Тобто мені треба боротися за кожну людину, правильно? Так, в тебе може бути в нашому фіналі дуже мало підписників, або стати набагато більше, ніж було. Саме з цього часу ви можете зараз підписатися на Андрія, або навіть одразу і відписатися від нього. Будь ласка, Андрій, зараз на тебе підписано 1 мільйон 605 тисяч... О, ні, вже набагато менше. Вже набагато менше, Андрій. І це тільки ми не почали ми навіть, ти розумієш? Ми ще не почали навіть, Андрій. О! Друзі, погнали! Погнали перший раунд! В першому раунді ти почуєш цитати відомих людей. Так. Деякі слова або пару слів ми з них приберемо, тобі потрібно буде від себе додати, як ти відчуваєш. Починаємо! Поїхали! Поїхали! І так, перша цитата – це Павло Тичина. Так. Ну, ну це ж Павло Тичина. Павло Тичина, забудеш рідний край? В Росію. Я б цю фразу багатьом би сказав, знаєш, зараз. І в Маріуполі, і в багатьох містах. Це прям ідеальна цитата. Ну, давай реально, от якби, ну, що він хотів сказати, якщо так просто ти дуже подумати? Ні, ти б дуже близький був своєю відповіддю, насправді. Тобто треба замінити просто пізнаїть. Ні, давай так, в мене написано, забудь рідний край, твоє всохне. Твоє всохне коріння? Коріння, звісно, коріння. Клас. Дуже класна програма, тому що... По-перше, ви дивитесь, яка тупа людина сидить поруч з ведучим. А по-друге, ви дізнаєтесь дуже правильні, корисні речі про українську культуру. Тому мені дуже подобається ця історія. Класно. Андрій, мені... А мені подобається, класно, що ти так класно, до цього класно. Ставишся, серйозно. А тоді для тебе наступний митець і цитата його. Микола Тищенко. Всім велюр. Де куди не візьмеш, не возьмеш, не візьмеш все, що... Ти реально зараз його цитати? Я клянусь тобі. І тобі потрібно зафіналити. Там два слова, я повторю. Де куди не візьмеш, не возьмеш, не візьмеш. Все щось. Два слова. Мені здається, це закінчена цитата ти зараз. Я тут нічого не додавав. Тут прям ідеально все. Де куди не візьмеш, не возьмеш, не візьмеш. Ну це смішно, це просто. Де що ти не візьмеш, не возьмеш, не візьмеш. Не і... А от ти зараз смієшся, а Потап вже в душі пісню співає на цю тему, розумієш? Все? Де куди не візьмеш, не возьмеш, не візьмеш, все щось... Це якісь просто... Це
Це Анджей Дуда стоїть просто перед кордоном і розповідає те, що не треба пропускати всі фури зараз. Декуди не візьмеш, не возьмеш, не візьмеш. Ні ще день не працюєш. Там реально ні, не працює. Відомий український політик Микола Тищенко казав так. Декуди не візьмеш, не возьмеш, не візьмеш. Все щось не працює. Декуди не візьмеш, візьмеш. Що не береш, все щось не працює. Тарас Шевченко. Хто не журиться, не плаче, той Микола Тищенко. Хто... Якщо людина ніколи не журиться, не плаче, то вона ніколи й... Не журиться і не плаче. Не щаслива людина, ні? Ні, баланс. Не любить. Не посміхається. Не знаю. А хтось знає? Не радіє. І так, Ліна Костенко. У кожного своя постеля і свої... Що може бути в пустелі? Верблюди. Так. Да, у кожного свої верблюди. Так, у кожного своє пустелі, у кожного свої верблюди. Красиво, у кожного свої верблюди. Там одне слово. Є в когось догадки? Свої фантазії, міражі. Оє! Міражі! Це правильно. Міражі. Клас. Прикольно. Знову ж таки, біля видатної людини і стоїть ще одна видатна людина – Леонід Черновецький. Увага! Я живу, як багато хто з киян. Сусідів не знаю. Вони мене уникають. Ненавидять мене та... Там ще когось. Фу, ну це ж просто якісь... Який... Я живу багато, як всі. Я не знаю сусідів. Вони мене уникають. Ненавидять мене та... Та мою охорону. 125 людей, які не дають нам знайомитися. Я живу, як багато хто з киян. Сусідів не знаю. Вони мене уникають. Ненавидять мене та... Не знаю. Та мого кота Яшу. Зараз ми... Андрюх, ну, лям 700 був, да, в тебе? Це ру**а відписалися. Хочете, щоб ваш новорічний подарунок був непередбачуваний? Це тобі. Але навіть не намагайся здогадатись, що там. Я тобі не скажу, в Новий рік відкриєш. Щоб ніхто не помітив ваш сюрприз. Коханий, це мені? Та ні, в смислі тобі. Тут, щоб під локоть, поняла, щоб удобно отак сидіти. Ну. І щоб не стояти в довжелезних чергах в ТРЦ за подарунками. Ось подарунки. Це, звісно, класно, але вже наступив 2025 рік. Клас, я за новими. Краще скористатись сервісом Letyshops. Там можна обрати подарунок до вподоби, а завдяки їх акції Christmas Sale діють знижки у відомих магазинах з підвищеним кешбеком до 30%. А де ти сховав подарунки? Замовив онлайн, щоб щасливо провести час з родиною. А це не дорого? Ні, у Letyshop зараз акція. Купуєш ти, платять вони. Де можна повернути всю вартість покупки. І щасливо проводиш час з родиною. А як активувати цей кешбек? Під цим відео є посилання, скачуєш застосунок, переходиш в потрібний магазин і здійснюєш покупки. І щасливо проводиш час з родиною. А як? Кешбек заходить тобі на баланс. І з балансу ти можеш вивести його на картку. Сам застосунок безкоштовний. Зрозуміло? І щасливо проводиш час з родиною, да? З новим роком, кохай. З новим роком. Раунд під номером 2 називається «Всі ми люди». Давайте перед раундом подивимося, який зараз кількість рік підписників у Андрія. Ну, Андрій, ну... Ну, поки що стоїмо на місці. Непогано, непогано. Непогано йдеш. Андрій, раунд «Всі ми люди», він називається не просто так, тому що це якісь, коротше, це зашквари. Всі люди зашкварюються. Всіх є свої зашквари. У нас є 4 зашквари. Зраджував дружині 900 разів. У нас є тусив на вечірках в Росії. Знаємо про кого. Цей вандал залив Карпатські гори синьою фарбою. Так. Не мився, бо був справжнім хіппі та дауншифтером. Дивись, Андрій, я тобі називаю всіх зашкварників.
Це Григорій Сковородай, це Володимир Великий, це Тарас Григорович Шевченко і це Параджанов. Як несподівано бачити в цьому списку Параджанова. Ну, якщо логічно думати, давай, то мені здається, що може якраз Володимир Великий зраджував дружині 900 разів, ні? Це може бути за шкваром? Я думаю, що на той час, можливо, це не було за шкваром. Можливо, це було нормально. 900 разів зраджувати. Тут взагалі 900 разів спробуй нарахувати. За все життя. За все життя просто 900 разів нарахуй. А це... тут чудак просто 900 разів зраджує. Я б хотів подивитися на цю людину. Не на всю навіть цю людину. Так, на її очі. На в очі подивитися, звісно, в очі. Подивитися в очі цієї людини. Ну, до речі, знаючись там ну, всю цю експресивність Параджанова, може він 900 разів? І сказав, що це кастинг просто. Параджанов зраджував 900 разів. Я Зачекай, думаю, що людина написано, настільки була... Плюнув собаці в лице. Я не знаю, про кого це. Володя! Так, а ну зараз вже... Зараз вже по***ть на ці 900 разів. Давай поговоримо про собаку. Короче, як це відбулося? У моїх друзів, у мого продюсера Дмитра Кучмера є собака. Так. Мені дуже стидно, соромно за те, що я робив. Але в нього є собака породи... Канакорса. Це його дружина. Сидить просто. В неї я не плював. І щоб ти розумів, кожного разу... В неї неймовірна кількість слини виділяється. І кожного разу, коли я приходжу, вона... Я не встигаю переодягти. Мені з тобою треба змінні речі брати. Кожного разу, коли я приходив. І я якось психанув і кажу... На! Тфу! Тфу! Нормально тобі кажу? Мені знаєш, дуже... Ти знаєш, я хотів якось тебе запросити в гості. А зараз просто згадую свою буфу. І як ти показував, як ти плював в обличчя цієї собаки, то я просто буфу потім там не знайду. Ну там канакорс... Там отаке обличчя просто, я тобі чесно кажу. Там просто отаке обличчя. Ну психанув, ну не стримався. Ну це було дуже заслиняно. А він що? Як він? Оце робив? Це була дівчинка, і вона сказала, ну дурак. І пішла... Ну, Ідор, ну було так, ну соромно. Ну навіщо це було писати? Андрюх, давай подумаємо. Хто б міг тусити на вечірках в Росії? Хто дуже довгий час жив в Росії? Був там популярним на тусовках. На тусовках? Я думаю, Тарас Шевченко. Я думаю, Тарас Шевченко дуже... Ну так, да, він там тусив на тусовках в Росії. Я приймаю від тебе цей факт. Я не розумію, як це взагалі могло виглядати. Давай так, це так і виглядало. В Петербурзі, кого запрошували... На всі вечірки, тому що він був харизматичний, з гарним почуттям гумору, українською мовою, навіть там розказував в Петербурзі свої вірші. Вау, це дуже класно. Так, окей, поїхали далі. У нас залишилось не ми все, бо був справжній хіппі та дауншифтером. Ну, то це Володимир Великий. У нас залишилось Григорій не ми все, Сковорода, бо був... значить. Григорій Сковорода, він філософ. Філософ, так. Він для... Хіба це не нагадує тобі хіппі? Філософи? Так це... Я бачив хіпі, я бачив філософів. Ні в них нема спільного. Взагалі нема, нічого спільного. Тобто Сковорода не мився. Це правильна відповідь. Він не мився. Григорій Сковорода не мився, бо був справжнім хіпі. Ай, зраджував так. Дружині 900 разів. Оце давай. Найцікавіше для мене. Давай. Сергій Параджанов або Володимир Великий. Ну, я думаю, що це Володимир Великий. Володимир Великий зраджував дружині. Так. А що там у нас ще? Цей вандал залив Карпатські гори синьою фарбою. Ну це Карпатські гори залив синьою фарбою, це Параджанов. Тому що він? Тому що він кінорежисер. Тому що він кінорежисер і знімав фільм. Фільм. Так, це правильна відповідь. Правильно. І тому зраджував людині, а він цю людину називав дружина. Так. 900 разів це Володимир Великий, князь. Третій раунд. Що? Де? Для чого? Але давай перед раундом подивимося рахунок. Ну, нормально. Ну, нормально. Так, Андрій, скажи мені, будь ласка, любиш щось робити своїми руками? Ти знаєш, останнім часом так. Дружина за кордоном. Я все... Слухай, ну, можливо, в школі щось робив?
мені подобалося, я пам'ятаю, дитячі ці табори, дитячі. Так. Це Азовське море, ми туди їхали, мене батьки отак, тільки літо починалося, батя ходив одразу, брав мені 5 цих путівок в дитячий табір, і вони просто мені отак хрестила мама, в автобус саджали, і я їхав на все літо в дитячий табір. І ми там лобзиком щось випилювали, там, вижигали. Оце мені подобалось. Я пам'ятаю, що мене теж батьки відсилали в дитячий табір, і це було в Гайвороні. Під Гайвором це сосновий ліс, і там багато було кори від сосни. І кори від сосни? Кори від сосни. Угу. Знаєш, що ми робили? Ми робили православні хрести з кори. Тобто з цього починали ти і Паша Мерседес, да? Так? Дивись, зараз ми тобі у цьому раунді покажуть ти... Зараз ми цього раунду... Румунська програма вже пішла. Покажуть ти... Зараз у цьому раунді ми тобі покажемо якийсь винахід. Так. Тобі потрібно буде зрозуміти, для чого він, цей винахід, для чого його придумало людство. Це класний винахід. Коли я... Це винахід, який я завжди губив в дитинстві. А потім до цього винахіду моя мама додала ще один винахід через рука ось таку резинку. Я як П'єро ось так ходив ногами зі школи, підбивав у цей винахід. Це я точно пам'ятаю. Дуже класний винахід. Насправді ми взяли... Винайшла ця людина з дуже маленькими ручками, я можу ще сказати, бо моя ручка ледве влізла в цей винахід. Як ти думаєш, для чого і що це? Це було, до речі, ідеально підходило до... У нас, коли я грав в КВК, був такий хлопець, Толік Внуков. І він, бляха, носив майку завжди ось таку, бляха. Літом у Толіка була ось така майка. Ось така майка і отаке пузо. І майка у нього була одна й та сама. Да. Спочатку майка була ось така, наступний рік майка була ось така, потім ось така, потім майка вже стала топіком. І ось це було б ідеально для Толіка, ось додати до свого, образу, так. В якій професії це використовують? Ну, я людина, яка працювала на заводі, мені б оце б дуже знадобилося для того, щоб працювати з гарячими предметами, умовно кажучи, на... Ти думаєш, що це не проникне все? Ну, дивлячись, який предмет гарячий. Ну, взимку ти його не походиш, бо холодно. Дуже буде холодно. Ну, дуже холодно. Так. Так, і рибку не половиш. А, до речі, слухай. Ой-ой-ой-ой. Це ж можна раків, це ж можна раків ловити отакою штукою. Засунув, бо раки у тебе пальці можуть відкусити. Ти так близько. Да ти навіть сказав правильно відповідь, я тобі хочу. Рибу? Щоб риба не цей? Ні, ну це правда, щоб не кусали, бо ми в дитинстві, я пам'ятаю, ми коли їхали на Азовське море, ми ставили трубу. Так. Вниз, і одну руку ти ставив, закривав прохід, а з іншого він залізав. Це бичок. Раки були? Ні, бички. А, бички. І ти отак з іншого боку закривав, піднімав трубу, і у тебе був... Що додому? Так? Дуже багато такі тупі бички в Маріуполі були. А потім потім ми почали їх просто ось так, вони вистрибували, ти показував їм в пакет, вони стрибали в пакет, потім ти під'їжджав машиною, сковорідка. Вони пішки отак за тобою додому. Що такі бички були? Така потім різні. Просто постелив воду і вже... Так, і все, і вони одразу були солоні там плавали. Скажи, будь ласка, а креветок ти не ловив? Я ловив. Ти не... Оці штуку ловити креветок? Ну. Я просто згадував, як я вкрав нареченої фату і нею ловив креветок. Тобто в тебе два зашквари виходить, да? Виходить, що два зашквари в мене. Взагалі, давай так, все вірно, це використовували рибаки. Я думаю, що використовували не тільки для риби, яка могла і вкусити, і для раків, і для гачків, які могли попасти просто в палець в руку. Друзі, це ще один винахід. Перші презервативи, знаєш, такі щось з тих часів. Винахід минулого. Андрій. Так. Ні, не так бризливо бери, як я. Бери нормально. Нормально, все. Да. Ні, ну це виграшки коли. Привіт, хто до тебе прийшов? Знаєш, коли так до дружини в спальню приходиш, тук-тук-тук, це я, твій скоморох. Чук-чирик-чук-чук. А масажик ними, а? Ну це складніше. В носі можна, до речі. В носі дуже гарно можна. Дуже класно. Багато крові можна втратити, але це нормально. Але тут, якщо ти втрачаєш кров, тут є спеціальний роз'єм, куди, власне, ця кров буде і падати. Все дуже правильно Андрій, зроблено. Андрій, ми з тобою зараз скільки знайдемо варіантів? Ну, по-перше, це одразу, це фрезеровщика штука, бо ми бачимо тут 4 пальці. А чому ти... знаєш, чому? Це якийсь, це може бути на стріли.
А чому ти не так? Ти можеш іншим боком трішки перевернути і знову-таки на пальчики собі приміряти їх? Ось так? Чому б ні? Що можна робити завдяки цим девайсам? Може це якось там на городі щось? Так, це дуже ось так, пов'язано. Щунь пройшов, картопельку туди закинув. Саме з роботою на... Не, давай, це не город, не конкретно внизу, трішки вище візьми. Трішки вище. Ну я не знаю, ну яблука забирати, що? Але... Чотири. Чому чотири? Чому п'ятий? Як що п'ятий? Клас! Зібрав! Клас! Ти зібрав? Лайк! Олець! Хто знає? Хто, в кого є варіанти? Швидко, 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 студенти. Що? Виноград! Хто дав правильну відповідь? Я вас вітаю, ви молодець, ви розумніте. Му-му-му. Друзі, ми поїхали раунд під номером 4. Про кого це? Андрюха, зараз на екрані ти побачиш опис лідера думок минулого. Ти маєш розуміти, про кого саме йде мова. Давай. Зможемо? Крутий, вусатий, позитивний. Ну, я думаю, мені було б стрьомно з ним зустрічатися. Він там, ну, там ходять слухи, що в нього там і жінки не очень було. Ну, він як би її вбив, по-моєму. Йому зараз було б 420 років. З жінкою були проблеми. А можна ще раз? Ще щось? Так. Чи ще щось? Ще раз послухати. Ну, я не факт, що я... Вуса. У кого були вуса? Давайте, у кого були вуса? 420 років. Іван Франко так. Були вуса. Тарас Григорович Шевченко. Ну, я не думаю, що буде Тарас Григорович Шевченко. Давай ще послухаємо. Давай ще послухаємо. Він був гетьманом української держави до нашої ери. До нашої ери. Не забудь, будь ласка, цей факт. Ну, Богдан Хмельницький, ні? Богдан Хмельницький. Поїхали я. Далі. Вона талановита, творча. Стапунару. І гарна. Любила малювати, була гарною, класною чоловікою. Мені здається, що вона жила десь біля зоопарку. Ну, а як ще пояснити таку творчість? Я так розумію, що про художницю йде. Ну, Примаченко, можливо, ні? Марія, ні? А що таке? Так, це вона! Вона тут і бачить, ну а що? Так, а я? Це вона! Ну, звичайно. Ти пам'ятаєш її картину? І картину, так. Да. Мені дуже подобається її картина. Картина щось в них є. Так, щось... дуже красиві картини. Я, наприклад, мені... відома, яка твоя улюблена. Давай наступне. Так, давай наступний лідер думок. Ні, ну я не знаю ну, ти всі на пам'ять. Ну я знаю, я візуально їх бачу. Якби я побачив, я пам'ятаю, що коли я бачив. Лев це... на полюванні там. Так, я, ну це Притула, який там продав ще картину. Дуже красиво. Коли я, якщо я побачив це коли я побачив це перший раз, я не міг повірити, що це наш український художник це намалював. Настільки це було класно, стильно, що я думав, ну, ось знаєш, оцей. Мимоволі цей комплекс меншовартості, що ти не думаєш, що у нас не може бути так, може бути таке, а у нас може бути таке. У нас таке. Може бути і краще. Поїхали далі. Народний діяч. Я думаю, він вдягався в патріотичний одяг. Високий, статний, мав класну зачіску, любив багато говорити. Ну, він дуже крутий чувак, він за Україну був. Дуже шкода, що його в історії було так мало. Ну, перше, про кого я подумав, це Степан Бандера чомусь. Але, ну, не високий він був. Він же не був високий. А тут сказали, що статний і високий. Напевно, статний, це... високий. Напевно, це не він. Бо він не був такий давай, прям так, це статний. Не це не Бандера. Але, ну, шкода, що його було так мало в історії. Не дали йому зробити більше. Це дуже гарна, до речі, підказка тобі. Ну, давай ще послухаємо. Він дуже схожий на Франка. Знаю, що в нього син не такий прикольний. Як я. Син не такий прикольний, як я. Такі вуза в нього не було, такі класні. Давай я так скажу, він є серед цих людей. Це мені дуже допомогло, Володимир. Серед оцих людей теж? Так. Ну, у Шевченка не було сина. Ми Шевченка одразу прибираємо. Тобто Іван Франко схожий на Івана Франка, це було б якось, ну... Ну, ти Андрій Бідняков, ти схожий на Андрія Біднякова. О, пу-пу-пу-пу-пу-пу. Блін, ви здогадалися вже? Послухаємо ще факт. Послухаємо ще факт. Не те, що ти тупий сидиш, нічого не знаєш. Ну реально. Ну реально, Андрій. Ну йоп. Ну це ж легко було. А тобі не потрібно на метро? Андрій, ще послухаємо факт один. Але він тут є. Я бачив відео, де він прапор України у Верховну Раду заносив. А, ну це... Я на українську перейшов, коли TikTok з ним побачив. Так, я... Він, ну, мав...
мав би бути першим президентом. Він мав би бути. Це той випадок, коли, як кажуть, ми звернули не туди. Угу. До речі, він був один із перших, Чорновіл. Так. Це, він, я перший, один з перших, про кого подумав. Але ось хлопець сказав, що він статний. Ну, так побачив його. А він бачив лише пам'ятник. Ну, можливо. А всі пам'ятники статні, давай так. Ну так, це Чорновіл. Це дуже класна людина, так, В'ячеслав Чорновіл. Жалко, просрали людину. А ну скажи, коли ти зрозуміла? Після того, як він сказав, пам'ятник статний? Його син не такий, як він. А, точно, класно. Я не да, правильно, молодець. Уважно. Ну, ні, це правда. Молодець. Да, класно. А, і так, останній... І на Франка він схожий. Молодець. Останній лідер думок. Ну, він розумний, по-любому. Солідний такий мужчина. Ну, і... Ну, класний. Це про тебе? Класний. Поки що, да. Да, взагалі, дуже зашкварний тип. О, точно про тебе! Умніч. Це ж через нього бачок потік. Він мені схожий на мого брата. У мене брат теж не пальцем ділений. Історик. Я не можу з цих фактів. Мій брат не то, що пальцем ділений. Це вже про арестовища, ні? Не знаю, слухай, не знаю. Через нього бачок. Ну, це якась дуже класна підказка про бачок потік, але я щось... Я не знаю, яка але це класна підказка. Але щось я не в темі про бачок потік. Давайте подивимося ще одну... Ярик. Я не знаю, хто з Ярик бачок потік. Ну, бачите, я не в темі. Оце, але це дуже класна... Але класно, що ви це знаєте. Дуже класна підказка, да. Будь ласка. Я не знаю, по-моєму, був рижий. Дуже мудрий. О, так це ж він побудував найкраще місце для хорошого сексу. Цікавиця. Ярослав Мудрий. Ярослав Мудрий! Є! Зараз давай подивимося, скільки в тебе підписоти. Та що таке? Ярик, бачок, потік і все. Ну, ще небагато відписалися, бо такі моменти були, що, напевно, я б побачив таку людину, теж би від неї відписався. Ви така молодець, ви, напевно, єдина, хто ось прям сидить і дуже старательно це робить. Переписується з кимось? Так. Да. Дуже дякую тобі за цю ніч. Це було неймовірно. Мені теж сподобалось. Ми з тобою давно разом. Ще зі школи. Але я маю тобі зізнатися. Я знайшов собі справжню дівчину. Що? Як ти міг? Ну, чесно кажучи, через додаток Кісмі. Тут дуже легко знайти собі пару, а дівчата пишуть першими. Як ти міг чинити так зі мною? Я навіть дозволяла тобі зраджувати мені з лівою. Я вас з обох люблю, але мені потрібно рухатись далі. Давай, йди до неї. Все одно повернешся додому, включиш на телефоні її фотки, і ми знову будемо разом. Прощавай. А ця симпатична. Може, й собі когось тут знайду. Раунд під номером 5, прояви себе. Погнали. Андрій, так. У всіх лідерів думок є якийсь талант, є щось, за що їх знають. Ти, я повторю ще раз, ти дуже крутий ведучий. Так, дякую. І не дякую. Менш крутий тревел-блогер. Так, дякую, так. Але нещодавно ти відкрився для всіх з іншого боку. В тебе з'явилась моновистава. Бо щойно ми зняли мій концерт, який був в Києві в жовтневому, і зараз ми його монтуємо. Дуже класно виглядає. Тобто я там в деяких моментах не дуже люблю на себе дивитися, а тут я дивлюся, і навіть мені прям прикольно. Я цьому бородачу вірю. Віриш? Смішно він може там щось сказати. І цікаво. Тому це прикольно має бути. Вистава називається «Кому ти там потрібен?». От хотілося б зараз тебе на нашому шоу побачити саме з цього боку. Можеш розповісти уривок своєї моновистави? Про що? Я можу... Це про що? Історія, про це історія, що? Це історія про мене, історія життя, історії, які мене надихали, історії, які мені свого часу допомагали дуже сильно, і історії, які чомусь мене навчили. Тобто там і про дитинство, і там і про проєкти, в яких там знімався, про Орел і Решка. До речі, про Орел і Решка можеш шматочок зараз розказати. Андрій Бідняков!
Зараз я вам розкажу одну історію. Перша моя зйомка з Орлем і Решкою. Перший раз я поїхав туди з великою командою, з проєктом, про який я завжди мріяв, з камерами. Ми поїхали в Амстердам. Всі ви знаєте, що таке Амстердам, так? Що там можна, що не можна. І ось перша зйомка там, а я ще нова людина, мені хотілося якось до людей підходити, до своєї команди, якось затісатися в ту атмосферу, якось пожартувати, молодий пацан. І ми після зйомок пішли в кафішоп. Пішли в кафішоп, і вони там сиділи, щось папіроску, я не знаю, як підійти, я не по цих справах, якщо чесно. Так і не скажеш, глядячи на мене, але я не по цих справах. І вони сидять, значить, курять, я до них підкатую, думаю, можна? Вони, можна. Я ж, значить, беру цю папіросу, такий, не бере. Я ще раз, не бере. Потім такий, не бере. А потім, бляха, як взяло. Мене взяло так, що продюсер вирішив дати майстер-клас по жартам і сказав, дивіться, бідний спіймав блідного. Мені було так херово. І всі одразу починали на мене дивитися і казали, блін, тобі треба в готель. Я такий, так, мені треба в готель. Тобі треба під душ. Так, мені треба під душ. Тобі треба під холодну воду. Так, мені треба під холодну воду. Я робив все, що мені казали на той момент. А це ті часи, коли я жив ще з операторами двома в одному номері. Вони мене відправили в душ, я стояв там під холодною водою, я не знаю, скільки, бляха, я там стояв, і коли я стояв під тією водою, я думав, все, завтра всі канали, всі газети будуть розповідати, що новий ведучий Орла і Решки з'їхав з глузду в Амстердамі. Я не знаю, скільки я стояв, потім в один момент до мене зайшов в душ Женя Синєльников. Я подумав, ну може в них так прийнято заходити в душ до ведучих. Він зайшов на мене, подивився, такий, Андрюха, тобі потрібно на вулицю. Я ж так, мені потрібно на вулицю. Він мене забирає на вулицю, і ми йдемо з ним на вулицю. У мене був голий торс, я поклав собі на шию рушник, мені було дуже херово. Щоб ви зрозуміли, як мені було херово, я вам розповім історію. Ми вийшли з готелю і повернули ліворуч. І ми пішли ліворуч, і мені Женя щось розповідав, там я взагалі не пам'ятаю, що він мені розповідав, я навіть Женю не пам'ятаю біля себе. Ми йшли, а повернулися в готель, ми з цього боку. І що ви думали? Мені здавалося, що ми, сука, всю землю ось так обійшли. Я думав, це ж книга рекордів Гіннеса, туди треба познавати це, показувати. Думаю, ні, хір собі, перше відрядження, вже бляха кругосвітка. Але я вдячний продюсерам Орла і Решки за те, що вони мене не звільнили, не оштрафували, а просто наді мною поржали. Як поржали, власне, і на наступній зйомці, коли ми приїхали, наступна зйомка. Ні, все, далі не буду вже розповідати. Так, клас, Андрій Мідняков! Далі вже. Слухай, класна історія. Там дуже класні історії, тобто там є про Орел і Решку, там є і більш такі ліричні історії про дитинство, про батьків, про школу. Там дуже класна штука, тобто якби у мене був тоді така людина в голові, яким є я зараз, то я б робив все набагато сильніше, швидше і краще. Тобто не бійтеся, ви як молоді люди, не бійтеся у когось питати поради та дивитися на помилки інших людей. Бо є люди, які вчаться на власних помилках, це великий процент. А є люди, які вміють навчатися на помилках інших. І якщо вам пощастить вчитися на помилках інших, це дуже-дуже класно. Я бажаю вам успіху, студенти, від вас багато чого залежить. Ви дуже класні. Андрюха! Так. Зараз ми не будемо показувати тобі твою кількість підписників, ми зберігаємо інтригу, тому що у нас швиденький бліц, до речі. Зараз так нуль ще ніхто не скривав, як ви. У нас швиденький бліц, завдяки якому ти можеш... Виграти автомобіль. Можеш набрати ще більшу кількість підписників. Блін, це коли ось кажуть бліц, одразу, коли ти сидиш тут і...
ти відчуваєш себе таким тупим, бо коли ти дивишся по телеку або там, ну, десь там у нас дуже класний бліц, непростий бліц. Тобі сподобається. Так, звичайно. Після останнього раунду ми заморозили кількість підписників. І зараз додамо ту кількість підписників, яку ти заробиш після бліцу. От і все. Але дивися, кожного разу, коли ти будеш неправильно відповідати на якесь запитання, ми будемо повертатись до першого. Тобто ми далі першого нікуди не підемо. Можливо, і таке. Андрій Бідняков, бліц, поїхали. В якому році Шевченко отримав золотий м'яч? 2005. В якому році 2004. Шевченко... Скільки областей починається з букви Ч? Скільки областей України починається... Черкаська, Чернігівська, Черновецька... Три? Найвідоміша композиція Миколи Леонтовича. Тан-та-да-дан-тан-та-да-дан-та-да... Щедрик. Коли в Україні День прапора? 23 серпня. Козацький човен мав назву? Козацький човен мав назву Козацький човен. Не заморачувались, вони так і назвали. Козацький човен. В якому році Шевченко отримав золотий м'яч? 2004. Скільки областей починається на букву Ч? Найвідоміша композиція Леонтовича. Щедрик. Коли в Україні День прапора? 23 серпня. Козацький човен мав назву? У Наталі. В якому році Шевченко отримав золотий м'яч? Нічого не зміниться, Володимире. Ми як запали на тому запитанні, так і западемо. 2004. Три. Леонтович Щедрик. 23 серпня. Козацький човен мав назву? Чайка, ну звичайно. Скільки календарних років правив Кучма? Вічність. Скільки календарних років? Зараз я вам скажу, 20 років у нього ж було. 8 років. В якому році Шевченко отримав золотий м'яч? 2004. Три. Щедрик. 23 серпня. Чайка. Сім. В якому році? 2004. Три. Щедрик. 23 серпня. Козацький човен. Чайка. Скільки календарних років правив Кучма? 5. 10 років він плавав, Леонід Данілович. Україна не Росія. Ну, 10 він, і це разом з онуком, з яким він з собакою то сидів, тобі, пам'ятаєш? І 9 виходить. 11! Ну, 11 років Леонід Данілович правив. Вау! Андрюха, як тобі бліц? Класне, у нас 7 запитання ще є. Ні, ну 2 хвилини пройшло, в тебе було на все просто 2 хвилини. А, 2 хвилини, тобто так. 98 тисяч я не прибавив. На жаль. Але це було круто. Взагалі, як відчуття тобі? Скажи про наше шоу щось. Нам дуже, ми старалися, робили багато. Мені подобається. Ну, по-перше, YouTube дуже сильно росте, і деяким програмам віддає прикурити, прям, які на телеку виходять. По-друге, тенденція правильна йде, що ми більше дізнаємося про українську культуру. Бо я людина, яка народилася на сході нашої країни, всі ми знаємо, що не так сильно нам давали вивчати там українську культуру. І мені зараз в свої 36 дуже цікаво дізнаватися щось нове. І я не цураюся. Тобто я не цураюся казати, що багато чого я не знаю, і я не дуже сильний в цій темі. І тому завдяки таким програмам ти можеш зростати. Ти можеш ставати розумнішою людиною. Це найголовніше. Ну що, ми готові оголосити кількість твоїх підписників на даний момент. Давай, дуже цікаво. І так, давайте подивимось. Ту-ту-ту-ту-ту. Це... Андрюха, я тебе вітаю! Це дуже крутий результат. В нашому шоу за скільки років вже ще не було такого гарного результату? Блін, це дуже класно. Знаєте, мені це дуже приємно, це тішить. Ти ж тепер розумієш, що ми твій випуск поставимо через років 7? Так. І я скажу ці гарні слова. Це було шоу «Лідер думок», і з нами сьогодні був Андрій Бідняков! Дякую.